Вражаюче відео з Піднебесної. Повітом Нендзян на півночі Китаю, у провінції Хелунцзян, пронісся потужний торнадо. Стихія потрощила дахи будинків, вибито шибки, понівечено автомобілі. За даними місцевих ЗМІ, торнадо налетів на місто після того, як там пройшла злива з грозою. Стихія вирувала близько 10 хвилин. Окрім численних руйнувань, про жертв не повідомляють.